До складу нашої команди увійшов миколаївець Максим Яровий. Він – біатлоніст, виступає в категорії «Чоловіки сидячі». Займатися спортом почав у 2010 році. Когда он поехал впервые, вот когда мы были в революционном центре, там увидели его спортсмены, тренера, предложили ему три вида вот, – на плавание, фехтование и лыжные гонки. Спочатку Максим обрав плавання, але через відсутність можливості тренуватись, потрібно було їздити з села щодня до Миколаєва в басейн, спробував себе у лижах. З того часу в активі Максима 60 нагород, серед них і паралімпійські. У 2014 році на Паралімпіаді в Сочі біатлоніст вибрав два срібла і бронзу. Дуже щасливий, особливо останні 5 місяців, що ми уїхали, не були вдома. Минулий рік став для спортсмена справді золотим. З німецького міста Фінстерау, де відбувся чемпіонат світу з лижних перегонів та біатлону, Максим Яровий поставив рекорд, вибрав 4 золотих медалі. Перед цьогорічною паралімпіадою він виступив у фінському Вуакатті, звідти також привіз нагороди. Тренери сподіваються на результативність Максима і в Південній Кореї. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.